вдруге зустрічати новорічні свята нам доводиться в умовах повномасштабної війни. З огляду на це, Житомир знову відмовився від гучних святкувань. Звісно, зрозуміло, що великих заходів ніяких не буде. Єдине, що ми точно знаємо, що потрібно дітям. Дітям потрібно подарувати новорічну казку та надію на майбутнє. З 1 грудня у маєтку Філіпова працюватиме резиденція Святого Миколая, яку можуть відвідати усі охочі. Також приходити можна цілими шкільними класами. Однак за попередньою реєстрацією від класного керівника. На дітей буде чекати анімаційна програма, де буде можливість погратися з казковими героями. Також вони будуть писати листи на Північний поліс до Святого Миколая, а також потім розповісти віршик або просто поспілкуватися зі Святим Миколаєм. І наостанок зробити обов'язково фото. Вітати житомирську малечу із святами будуть також окремо у кожному районі міста, як і минулоріч. Попередньо працюватиме 12 локацій. У нас попередньо то це буде один і той же певний час, але будуть різні локації, де теж буде анімаційна програма з казковими героями, які будуть програма буде розрахована на одну годину. Тому що, враховуючи досвід минулого року, дітям було в першу чергу холодно. Витратити на такі святкування цього року планують близько 100 тисяч гривень. Кошти, кажуть в управлінні, підуть на транспортні послуги, матеріали для майстер-класів та аніматорів. Також закупили солодощі. Закупили попередньо по системі Прозоро Маркет 2500 подарунків для привітання дітей. Це солодкі подарунки, вартість згідно закупівель Прозоро Маркет, вартість одного подарунку складає 94 гривні, вага якого 400 грамів. Аби не створювати масових скупчень, місто не будуть прикрашати ілюмінаціями та фотозонами, а також не наряджатимуть головну ялинку. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.